Нікопольські поліцейські затримали крадія кабелю. Протягом місяця 32-річний місцевий житель вирізав 300 метрів телефонного кабелю, що належить приватному акціонерному товариству «Укртелеком», повідомила 30 січня речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Підозрюваний своєї провини не заперечує. За його словами, крадіжки планував завчасно, кожного разу вирізав приблизно 50 метрів кабелю, опалював його, знімав ізоляцію, метал продавав. Під час затримання у чоловіка вилучили секатор та ножиці. Йому загрожує до 5 років ув'язнення. У Дніпрі горів картонний склад. Йдеться у повідомленні речниці прес-служби надзвичайників Дар'ї Гречищевої. У вівторок у пів на четверту сталася пожежа на території товариства з обмеженою відповідальністю. Вогонь пошкодив пресований картон на відкритій території площею 72 квадратних метри. Пожежу загасили за 20 хвилин. На місці працювали 19 рятувальників і 3 пожежні машини. Загиблих і травмованих немає. Причини загоряння встановлюють правоохоронці. О 15 годині 30 хвилин надійшло повідомлення про пожежу за адресою міста Дніпро, вулиця Семеренківська, 91. Горіли картонні вироби на площі 72 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано о 16:50. На місці працювали 3 відділення. Тридцятого січня вранці на автошляху П'ятихатки Вишневе вантажівка потрапила до замету та перегородила рух на дорозі. Зі снігу авто витягли за допомогою пожежного автомобіля та буксирувального тросу. Про це повідомила речниця надзвичайників Дар'я Гречищева. У Вільногірську на вулиці Центральній також застрягла вантажівка. Зі снігу її витягали за допомогою спецтехніки. В обох випадках ніхто не травмувався. В Україні повернуть норму споживання газу для тих, хто не має лічильника. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Наприкінці минулого року суд постановив повернути норми 1993-го, що втричі більші за діючі – 9,8 кубометрів на людину. Люди отримали платіжки із втричі більшою ціною. Тепер норму зменшать до 3,29. Серед споживачів, тих, хто лічильників не має, 25%, розповів міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Лічильники планують встановити всім. Нарахування, які проводили газопостачальні компанії, на сьогоднішній день повинні проводити з тих норм, які були. Тобто ці всі додаткові нарахування, які відбулися, вони на сьогоднішній день є недійсними. Тобто кошти на лічильники – це будуть кошти, які будуть фінансуватися з НАК «Нафтогазу України» і які будуть враховані в їх фінансові показники.